Вітаю! На годиннику 7 ранку, і ми зараз стоїмо не біля установи, яка приймає документи на оформлення закордонного паспорта, а біля дитячого відділення Хмельницької міської об'єднаної стоматполіклініки. Тут люди займають чергу на світанку, щоб взяти талончик до дитячого стоматолога. Операція «Талон» або як дитині потрапити на прийом до лікаря у Хмельницькій міській стоматполіклініці. Чергами біля підрозділів міграційної служби чи центрів надання адміністративних послуг зранку нині навряд чи кого-небудь здивуєш. Проте у нарікання людей, які збушені 6 ранку займати чергу, щоб отримати талон до дитячого відділення Хмельницької міської об'єднаної стоматполіклініки, що на Подільській 171/1, вірилось не дуже. Тому й вирішили перевірити інформацію та на власні очі побачити, що ж там діється. Нашому здивуванню не було меж. У 7 ранку біля стоматполіклініки кілька десятків людей, які прагнуть отримати заповідний талон. Одні очікують перед дверима закладу, інші – у дворі сусіднього житлового будинку та в автівках. Усі обурені. Вчора я була тут ось о 7:30 ранку, талончиків не вистачило. Переді мною, напевно, ще чоловік 10 було, яким не вистачило талончиків. Я вважаю, що дійсно це ситуація вкрай ненормальна, тому що, по-перше, це поліклініка знаходиться в житловому будинку, і ця черга стоїть під вікнами в людей з самого 6 ранку. Це вкрай ненормально, якщо можна по телефону, в телефонному режимі, так само прийняти, записати людей і сказати там на 10-му, що немає талончиків, щоб люди з Раково, з Дубово, з Гречан не їхали о 6 ранку за талончиками. Це поки що перша моя спроба взяти талончик. Сподіваюся, що я його все ж таки візьму. Стою тут з 6 години ранку. Це вже третій раз приходжу. Щоб прийти в 7:01, тут вже десь чоловік 20 стоїть, якщо не більше. Сьогодні я прийшла трошки раніше, без 20. Була вже 7. Чи 8 навіть. Так 7-8 десь отак приблизно. То щоб попасти нормально десь хоча б в першу десятку, треба прийти десь часов 6 на ранку. А з якої ранку тут? Рано, я второй. Ну, у котрій прийшли? В 6. Вже бачу навіть зі стільцем. Ну, я знав, що так буде, поэтому підготувався. Я прийшов десь 7:30, напевно, що вже людей багато було, чоловік 15. Це реально, скажу так, 7:30 приходиш, то можна навіть чергу вже не займати. Це, ніби як квест. Попав, не попав. І це постійно так. Реально треба або більше лікарів, або розвести по районах цю лікарню. Дуже незручно ходити так за талончиками і не отримувати їх. Це якийсь пережиток минулого, тому що вчора я була, на 9-ту годину талончиків не було, є сьогодні друга спроба, надіюся, я сьогодні, може, попаду, щоб дитину завести до стоматолога. Зараз такі черги перед школою, хочеться, щоб діткам полікували зуби, подивилися перед садочком, а можливості попасти немає, кожен день ходити, приходити на 5-6 годину чекати, це, я не знаю, це таке неприпустимо. Повинна наша міська влада чи обласна влада щось, якісь прийняти рішення, щоб можна було вирішити це питання. Це якась неприйнятна така ситуація. У 7:20 двері поліклініки відчиняються, і вже за кілька хвилин розпочинається видача заповідних талонів. Їх видають сьогодні на сьогодні. За 10 хвилин до 8 ранку вони закінчуються. Хоча тих, хто хоче записати дитину на прийом до стоматолога, ще чимало. Що, взагалі вже немає? Немає, ви ж бачите, що немає. Що, вже немає талончиків? Немає талончиків. І що, просто заблокувати теж не буде? Ну, приходьте швидко, працює третій кабінет, лікар подивиться. Взагалі працює по 2 лікаря на зміну. 2 терапевти, швидка працює і хірурги працюють. Талончики видаємо до 50 талончиків в день. Якщо на кожного лікаря по 12 талончиків. Повторно може видати лікар, звичайно, якщо на наступний раз потрібно. Швидку надаємо, якщо болить зубчик у дітей. Багато дітей зараз, літній період, всі хочуть полікувати, звичайно. Мало лікарів, талончиків всі хочуть, бажаючих багато, але вже з 7:30 до 8:00, на жаль, видаємо всі талончики. Поки що так на даний момент. Чому ж такий ажіотаж за талонами? Завідувач дитячого відділення Хмельницької міської об'єднаної стоматологічної поліклініки називає кілька причин. Літо гаряча пора, а в нас серпень місяць саме припадає
підготовка до школи, батьки хотять переважно до школи встигнути полікувати зуби. І через то у нас така ситуація складається, що надзвичайно багато запросів на талончики. У нас така система з талонами працює вже досить давно. І справа в тім, що на сьогоднішній день в нас мало лікарів, а людей багато, дітей багато. І якщо всіх поставити на серпень місяць на лікування, ну, ажіотаж справді тоді буде. Лікарів у нас всього двоє на зміну. Тобто четверо лікарів на все місто, ну, якби це, скажімо так, дуже мало. Запитів багато, лікарів мало. Через то от виникає така ситуація. Раніше у нас було як трошечки легше, тому що в школах працювали зубні лікарі, вони трошки нас розвантажували. На сьогоднішній день в школах зубних лікарів немає. І весь тягар припадає саме на, скажімо, дитяче відділення. Систему видачі талонів сьогодні на сьогодні у дитячому відділенні стоматполіклініки практикують давно. На думку медиків, вона досить ефективна. Ця система себе рекомендувала ще за давнішніх часів. І якби більш ймовірність того, що от на цю годину людина прийде і полікується. Чим візьме талон через тиждень забуло, або ще якось ставилися обставини, лікаря не повідомили. І лікар 20 хвилин, тих, що мав би лікувати, сидить і дивиться у стелю. Саме тому, я розумію, що це незручно. Я розумію, що це кожен раз приходити за талоном, це незручно. Але, на жаль, на сьогоднішній день такі от у нас правила. Медична реформа ще поки що тільки розгортає свої крила. В управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради про ранкові аншлаги перед дитячим відділенням стоматполіклініки знають. Не сьогодні, але взагалі був і бачив черги, і спілкувався з людьми, і чую це невдоволення. Справа в тому, що дитяча стоматологія – це такий трохи ексклюзивна спеціальність, спеціалістів таких небагато. Наша міська дитяча стоматологія, як підрозділ нашої міської стоматполіклініки, вона в своєму роді така от унікальна взагалі на теренах нашої області. Частково дорослі стоматологи приватні беруться за цю роботу, але саме бюджетного дитячого відділення іншого немає. Область як такого вона не має дитячого відділення, через те наша міська дитяча стоматологія приймає не тільки дітей з міста, але й з області. Звісно, приміщення пристосоване. І в подальшому плануємо його перевести в дитячу поліклініку, і там воно буде займати одне крило. Це зв'язано з впровадженням сімейної медицини. Частково педіатри вийдуть на амбулаторії, звільниться місце в дитячій поліклініці. Восени має запрацювати електронний запис до дитячих стоматологів Хмельницької міської об'єднаної стоматполіклініки. Однак те, що він зменшить ажіотаж, завідувач відділення має сумнів. Збільшилась кількість дітей, збільшились проблеми з зубами в дітей. Тому, звичайно, просто електронний запис, в принципі, особливо проблем не вирішить. Звичайно, необхідно дбати про те, щоб збільшився штат стоматологів дитячих, щоб збільшувалася кількість приміщень, де можна приймати. Це би було саме краще вирішення цих питань. Головний медик міста Хмельницького впевнений, що електронний запис частково таки вирішить ситуацію із чергою. Можна буде записатися там на 5, на тиждень наперед і прийти на той час і пролікувати зуби. У цьому плані електронна черга частково вирішить питання, хоча спочатку будуть і ті, хто за старою звичкою будуть приходити там на 6-ту, на 7-му ранку і займати черги. Але і в реєстратурі теж будуть записувати згідно того електронного запису. І планове лікування може бути навіть трохи розтягнуто. Я так прогнозую, що може бути і на тиждень, і на два наперед записуватись потрібно буде. Але це можна буде зробити. Кабінет невідкладної допомоги буде працювати в невідкладному режимі, тобто з гострими болями звернувся, отримав допомогу. Ми вирішили поцікавитись у краян, якому стоматологу, державному чи приватному, вони віддадуть перевагу, якщо буде потрібно полікувати дитині зуба. Приватні ми лікували. Меншої з зубами проблем, як я таких не виявила, в старшої доньки мої були такі проблеми. Мабуть, скоріш тому, що у чоловіка страхування було від тої
поліклініки? У нас є приватний свій особистий стоматолог, і ми йому і довіряємо. Він наш сімейний стоматолог. У нас все добре з зубами, але якщо будуть, то ми, не знаю, вирішимо якось. Може в державну, може в приватну. До приватного. А чому? Там черг немає, а ціни майже однакові кругом. Кілька гривень дорожче, але, в принципі, приватний подивиться хорошо і прийшла на конкретну годину. Я знаю, що не черги, нічого собі прийшла, сіла, зробив, пішла. Тільки на приватну. А чому? На час записалися, на яку прийшли і пішли. На приватну легше набагато. Державні лікарі теж бувають нормальні. Ну, я спочатку би промоніторила ситуацію з нашими стоматологами в місті, а тоді би вирішувала, не знаю, однозначно немає відповіді. Обрала би спеціаліста. Це може бути і державний, може бути і приватний. Якщо спеціаліст, він гарно лікує. Для того, щоб візит до стоматолога не закінчився для дитини моральною травмою, потрібно дотримуватись кількох простих, але дієвих порад. Діти є різні. Якщо батьки проводили вдома якусь бесіду, як поводити себе в кріслі, діти можуть набагато краще себе поводити. Якщо вони злякали лікарем, що там тобі зроблять болісно або не бійся, бо буде болісно, то різні діти існують. Є такі, що взагалі не можуть сидіти в кріслі і неможливо їм нічого провести. Потребуємо допомоги медсестри або роторозширювача. Батьки повинні проводити бесіду перед тим, як йти до лікаря-стоматолога, не лякати дітей шприцями, що там буде болісно. Навпаки, це розказувати у вигляді якогось оповідання чи казки. Також повинні зацікавлювати подаруночком після того, як дитина гарно себе повела, якоїсь дрібниці, але для дитини це буде, вона буде очікувати якогось сюрпризу, буде краще себе поводити в кріслі. Батьки помиляються, якщо вважають, що лікувати молочні зуби – лише зайвий раз лікати дитину. Від стану молочних зубів, кажуть стоматологи, залежатиме й здоров'я постійних. І що раніше почнете приділяти їм увагу, то здоровішими вони будуть. Гігієна ротової порожнини повинна бути регулярною і якісною. По-перше, чистити зуби потрібно двічі на день, не менше 2 хвилин. Зранку, після того, як дитина поснідала, і ввечері перед сном. Обов'язково дітям до 12 років потрібно використовувати дитячі зубні пасти і дитячі зубні щітки. Дитячі зубні пасти повинні відповідати строго віку дитини. На упаковці будь-якої дитячої зубної пасти написано, для якого самого віку вона призначена. Зубні пасти бажано використовувати втор в місті. Вони набагато мають більш виражений протикаріозний ефект, але дітям до 3 років, які не можуть виплюнути пасту, або не розуміють, що це таке, або ковтають більшу частину пасти, бажано використовувати пасти без фтору, кальцій в місні. Сподіваюся, що вже незабаром ситуація у дитячому відділенні Хмельницької міської стоматполіклініки зміниться найкраще, і кожен бажаючий зможе без проблем отримати талон на прийом до стоматолога. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!